Поліція встановила особу нападника на посольство США у Чорногорії. Це 43-річний серб Далібор Яукович. Чоловік раніше був військовим, але жодних зв'язків з терористичними угрупованнями не мав. Що штовхнуло чоловіка на напад, намагається з'ясувати поліція. Ідентифікувати його вдалося завдяки аналізу ДНК. Напередодні чоловік кинув ручну гранату в будівлю американського посольства у столиці Подгориці, а потім підірвав себе. Жоден працівник дипломатичного представництва не постраждав.